Що означають заяви російської влади про неможливість мирних переговорів на фоні подій на Курщині? Ну, будь, знаєте, наступати на всіх фронтах, поки не програє війну. Наскільки це може вплинути на окуповані території півдня України? Якщо будуть відповідні умови, Херсонщина буде звільнена вся. Як можуть розвиватися події у Курській області? Які цілі переслідує Україна? Курська операція дуже ризикована. Вона може бути як суперуспішною, так і гранично небезпечною. Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Переговорів з Україною не буде до повного розгрому ворога. Таку заяву зробив минулого тижня заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Він вважає, що останнім часом Росія могла потрапити у переговорну пастку. Самі перемовини щодо миру він назвав ранніми, непотрібними і з незрозумілими перспективами та наслідками. Водночас Медведєв додав, що після початку військової операції Збройних сил України в Курській області жодних переговорів не буде до повної поразки противника. Подібну заяву раніше зробив і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. За його словами, президент Росії Володимир Путін сказав, що ні про які переговори з Києвом після вторгнення в Курську область не може бути мови. Нагадаємо, що українська армія увійшла на територію Курської області Росії 6 серпня. З того дня у регіоні тривають бої. Збройні сили України заявляють про контроль над понад 90 населеними пунктами. Серед них районний центр Суджа. У МЗС заявили, що Україна не зацікавлена в тому, щоб забирати територію у цьому регіоні, а хоче убезпечитися від російських ударів. Що стосується переговорів, президент України Володимир Зеленський нещодавно висловив готовність до дипломатичного врегулювання війни. Про це він розповів в інтерв'ю індійським ЗМІ. Однак президент наголосив, що це не повинно відбуватися ціною територіальних поступок і шкоди для населення. Також Зеленський зазначив, що операція Збройних сил України в Курській області є частиною великої військово-дипломатичної операції. Все робиться для того, щоб примусити Росію бути готовою до справедливого миру, сказав президент України. Тож, що означають заяви російської і української влади про можливість мирних переговорів на фоні подій на Курщині і як це може вплинути на окуповані території Півдня? Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів новинам Приазов'я, що відчутним наслідком операції у Курській області стало зменшення кількості російських військових на окупованій частині Херсонщини. Розповідають місцеві мені, що магазини стоять порожні. Зрадники наші, які там з ними мали справу, ходять невеселі, тому що зникли покупці, зникли люди, які в них купували. На Курщину перекинули резерви, зокрема, або в першу чергу, саме з Херсонщини. Той самий 810-й батальйон морської піхоти, який перед цим воював на Кринках і взагалі на островах Дніпровських, його зараз вивели на Курщину. Так само інші тилові підрозділи, тих, хто перебував на відновленні після важких боїв в різних регіонах, на різних ділянках фронту, які квартирували в Генічеській, в Скадовську, навіть в Чаплинці, і в цих районах, в Генічеському, Чаплинському і Скадовському. Від успіху Курської військової операції цілком може залежати доля окупованих територій півдня України, вважає експерт. Взаємозв'язок існує, присутній. Але треба розуміти, це дуже Курська операція дуже ризикована. Вона може бути як суперуспішною, так і гранично небезпечною. І в разі, якщо вона буде суперуспішною, це напряму вплине на ситуацію, на долю окупованих територій на півдні в Херсонській, Запорізькій областях. Бо це буде точно один з пунктів, по якому будуть говорити, коли прийде час. Ми будемо говорити про лінію боєзіткнення чи її там. Крім того, Курська операція припинила спроби змусити Україну до переговорів із Росією, додав Сергій Данилов. Результатом цих перемовин була би перемир'я, наприклад, з фіксацією поточної лінії фронту.
А для окупованих територій на півдні, на Херсонщині, це шанс, що вони будуть звільнені, і ми не йдемо на перемир'я без звільнення Херсонщини. Вони ж думають, що вони роблять нам послугу, йдучи на перемир'я, на якісь перемовини. Зрозуміло, що ніякого миру не буде, навіть якщо будуть перемовини, буде припинення вогню або перемир'я. Одна з двох цих опцій зараз єдине на столі. От, то це означає, що так, що ми не погоджуємося з нинішньою лінією фронту. Якщо будуть відповідні умови, Херсонщина буде звільнена вся. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення, чи незалежно їх перевірити. Кандидат соціологічних наук, доцент кафедри філософії та соціології Маріупольського державного університету Олександр Зубченко розповів новинам Приазов'я, що дії Збройних сил України у Курській області стали потужним сигналом для жителів усіх окупованих регіонів. Це великий позитивний сигнал десяткам, сотням тисяч наших співгромадян на окупованих територіях, як на тих територіях, які були захоплені з 2014 року, так і на землях, які захопили російські агресори після 24 лютого. Те, що Україна є, Україна сильна, Україна веде боротьбу і перемагає. І те, що Україна про них не забула. Тобто це потужний дуже емоційний посил. Це потужний такий сигнал і для десятків тисяч наших колишніх співгромадян, які зрадили Україну. Це такий дзвіночок для колаборантів. Те, що раз уж Росії не потрібні свої співгромадяни, яких місцева влада кинула у прикордонних населених пунктах Курщини, то ці зрадники їм не потрібні і подавно. І доля їхня край плачевна. Або вокзал бомжування десь у Ростові, або навіть подалі, або українська тюрма. Події на Курщині вивели війну на новий рівень, вважає експерт. Втім, на його думку, Росія до останнього буде намагатися закріпити окупаційний режим на територіях, які захопила. Вони запускають такі середні довгострокові проекти формування цієї колаборантської культури серед молоді. Тобто вже навіть там цілі родини є колаборантів. Там батько – голова сільради, так званої, там мати – там директор клубу, син – лідер цієї російської неонацистської молодіжки у школі тощо. Тобто вони намагаються грати вдовго, в тому числі і прямо змінюючи структуру населення, що особливо активно ми спостерігаємо, скажімо, у Маріуполі. Зміни складного населення вони є, вони реалізуються. І сьогодні, на жаль, це все частіше ми чуємо від людей, що в Бердянську, на набережні або в центрі Мелітополя лишається дуже-дуже мало знайомих місцевих облич. Переважають люди незнайомі, чужі, приїжджі. Але доля їх вкрай незавидна після приходу туди у українську армію. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук зазначив, що українська операція у Курській області має як військові, так і політичні цілі. Перша складова, яку я з самого початку вважав основною, від якої не відмовляюся, це спроба нашого командування відтягнути резерви противника з напрямків головних ударів. Тобто, фактично зі сходу, з Донецького напрямку, Покровська, Турецька, Часового Яру тощо. Тепер вже ми намагаємося відтягнути ворожі сили меншими силами, відтягнути більшу частину ворожих сил, резервів, послабити таким чином їх дії на напрямку головного удару. Поки що цієї мети за великим рахунком ми не досягли. Друга складова дії у відповідь на путінську буферну зону чи санітарну зону. Це був випереджальний удар, от спроба створити таку зону безпеки, але вже не на нашій території, а на території ворога. Ну і тут розрахунок цілком правильний. Будь-яка воєнна операція
вона має і політичні цілі, інформаційні цілі. Більш того, президент України, бачите, назвав операцію на Курщині не військовою, а військово-політичною. Це говорить про те, що військово-політичні цілі, які ставить наша держава перед собою, в цій операції значно більше мають важливість, ніж суто військові результати. Росія не припинятиме спроб атакувати на різних ділянках фронту, в тому числі і на півдні, вважає Павло Лакійчук. Ну, це така доволі примарний такий спокій, тому що буквально на днях тут починає на Оріхівському напрямку загострення. Російське командування вимагає від всіх командирів наступальних дій. В залежності від напрямку і наявних ресурсів вони вимушені таким чином діяти. Тож спроби атак, штурмів, незалежно від впевненості росіян, досягнення їх результату, вони будуть тривати. Звісно, там, де ресурсів у них менше, цей потенціал у них буде менший. На півдні трошки тихіше в порівнянні зі сходом. На сході теж там різні ділянки, різна ступінь напруженості. На півночі Харківщина, Луганщина теж ворог намагається атакувати. Тим не менше, сили оборони України місцями не просто завдають шкоди ворогу в ресурсах, у живій силі, але й з оборони, але й наносять контратаки, інколи дуже дошкульні. Російський соціолог та публіцист із Німеччини Ігор Ейдман зазначив, що президенту Росії Володимиру Путіну не потрібен мир, тому в реальних переговорах він не зацікавлений. Для чего вообще был вброс этот с переговорами? Отнюдь не для того, чтобы реально добиться мира. Вброс с переговорами был сделан для того, чтобы подорвать внутреннее единство Украины в противостоянии российской агрессии. Дело в том, что, естественно, что нашлись спикеры, блогеры и много что людей, которые начали всерьез это все обсуждать, начали раскачивать тему необходимости или неизбежности территориальных уступок. С другой стороны, множество людей в Украине, украинских патриотов, в том числе тех, кто сейчас сражается на фронте против российской агрессии. Это все категорически не понравилось. И вот дальше как бы идея путинской вот диверсии информационной с мирными псевдомирными переговорами. Она заключалась в том, чтобы вот стравить как бы две части Украины, стравить власть и патриотов украинских, внести в раскол внутри страны, чтобы потом забрать всю Украину, но уже, что называется, без больших усилий. Как, значит, всем этот план был, казалось, что он развивается, но оказалось в действительности, что Украина, видимо, поняла эту угрозу и, возможно, даже имитировала какую-то веру в то, что возможно мирное соглашение, но в это время готовила наступление на российскую территорию в Курской области. Наступ України у Курській області зірвав спецоперацію Кремля щодо імітації мирного врегулювання війни, каже експерт. Вот эти все инсинуации по поводу каких-то там договорников с Путиным, бессмысленных, потому что Путин все равно не в конечном итоге попробует забрать всю Украину, ему не нужны какие-то полумеры. Так вот, эти все разговоры закончились. Так что это, в общем, позитивный здесь в этом смысле момент. Есть, наверное, люди в Украине, которые считают, что, может быть, и дальше можно будет какие-то вести переговоры с более сильных позиций. Но с Путиным невозможно ни со слабых позиций, ни с сильных вести переговоры. В условиях, когда Украина явно наступает, продолжать пытаться изображать, что они там что там такое мутят за мир, это ну, было бы для Путина унизительно. Поэтому он даже уже изображать ничего не хочет. Путін не віддасть окуповані регіони, впевнений Ігор Ейдман. В подальшому російська армія буде намагатися продовжувати наступ на українських територіях, а також відвоювати Курщину. Про ті території, які вони захватили, вони вже внесли по своїй конституції, в свою конституцію, як частину Росії.
Путин отступать не умеет. Я не могу себе представить, что он выйдет перед, и скажет перед Советом Федерации: слушайте, а мы тут передумали. Россия не навеки с этим, значит, с Донбассом или там с Херсоном или еще с чем-то. Давайте мы сейчас пересмотрим Конституцию. Не будет этого. Пока жив Путин, будет война. И есть информация, что он, ну, я не знаю, я читал это в СМИ, у меня нет каких-то инсайдов, что он якобы к 1 октября поставил задачу перед военными освобождать, как то есть освобождать, отбивать, скажем, свою территорию. Я и есть, да, мы видим, что уже информация идет, что на Крыму туда войска переводят. То есть он будет, знаете, наступать, пытаться наступать на всех фронтах, пока не проиграет войну, как Гитлер. Вот он пытается одновременно наступать в Донбассе, одновременно пытается освобождать или отбивать свою Курскую область. Я уже сказал, это ситуація как, ровно как з Гітлером. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось. Ви слухали новини Приазов'я.